цей день. Мене звати Ліля. Я співпрацюю з компанією Alfa Parfum вже дуже-дуже багато років і отримую задоволення, працюючи як з парфумерією цієї компанії, так і з працівниками. Працівники, які працюють в цій компанії, дуже кваліфіковані, дуже відповідальні, завжди дбають про підтримання відповідного асортименту в моїх торгових об'єктах. Завдяки широкому асортименту і різноманітності ароматів, і ще саме основне, що різноманітності цінової категорії продукції Alfa Parfum, вона може задовільнити будь-якого клієнта, будь-якого покупця, які відвідують наші торгові об'єкти. І покупці зазвичай дуже задоволені якістю парфуму і ще більше вони задоволені частою появою нових ароматів, так як жіночих, так і чоловічих. Я зазвичай рекомендую продукцію саме Alfa Parfum нашим клієнтам, тому що вона, як я вже повторюся, справді якісна. І я надалі буду співпрацювати з цією компанією і бажаю тому їй процвітання, добробуту, успіху, всіх починаннях, всього-всього найкращого керівництву, всім працівникам і сподіваюся на нашу плідну співпрацю.